Мешканці Чугуєва почули вибухи о пів на четверту ранку. Ну, дуже громко в дому немножко шатався. Після того, що ще до цього було попадання в мій дом. Не дуже, звісно, приємне чуття, коли слышиш таке. Геннадій навіть бачив, як над його будинком пролетіла ракета. Дивом встиг сховатися. Було два вистріли хороших прильоти. Це там на площаді і чуть ближе там магазині. Возле бази. Я вийшов глянути, що і як. І в цей момент бачу, темне щось летить. Увидів. Я спиною через двері почав вискакувати, і тут пішла молнія, взрив. Не встигла іспугатися. Євгенія Михайлівна живе в п'ятиповерхівці. Каже, її будинок аж підскочив від вибуху. Я на третьому етажі живу. Думала, що у мене всі стіни порушаться. І вдома так содрогнувся. П'ятиэтажка тут зразу. Вот этот угол дома вообще снесло. Там на втором этаже жили муж и жена. Вот это они обои. Их прямо, они, видно, собирались выбежать с квартиры. Возле дверей они их это самое убило. Кошка осталась жива. Собачку убила тоже. И мужчина на первом этаже тоже погиб. Ой-ой-ой. И 3 человека забрали в реанимацию. Люди не стримують сліз і проклять. Чугуїв постійно під обстрілами. Ребята, передайте їм, передайте всьому миру. Ми просимо помощи. Пусть не прекратить бомбити людей. Пусть прекратить убивати. Помогите всі країни, помогите нам. Помогите його остановити. Поїдьте по селам. Там всі села порозбиті. Мортовая, Печене, Коробочкин, Юрченкова, Артемовка, Зачаговка, Осиновка. Маринку, все порозбито, все, вони день і ніч стріляли. Виїжджати подалі люди не збираються, кажуть, ні за що мандрувати світами. А куди їхати? Казахстан? Дочки тут, внучки тут, внук тут, правнучки тут, а куди їхати? Нікуди не їхати. Ще одна ракета впала на шкільне подвір'я. Частково зруйнувала будівлю. На подвір'ї величезна вирва. Руйнувань зазнав також великий магазин у центрі міста. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».